Кажуть, що любов приходить, коли її зовсім не чекаєш. Але ж важко не чекати почуття, яке підіймає тебе вище неба. Розмальовує твоє життя найяскравішими фарбами, даруючи тобі веселку, зіркове небо і ковток самого свіжого повітря одночасно. Справжнє кохання завжди знаходить світло. Коли гасне день, воно запалює найяскравіші зірки, а повітря наповнене щастям від здійснення мрій і ароматом коханих плечей, до яких завжди хочеться пригорнутися. У нас сьогодні чудове свято. Зробила дочка хороший вибір. У нашу сім'ю йде чудовий зять. Ми його будемо любити, як свого рідного сина. Вітаємо їх сьогодні з цією подією. Бажаємо їм міцного здоров'я, кохання, любові безмежної. Теж бажаю щастя, здоров'я і кохання. І все. Справжнє кохання завжди знаходить час. І навіть коли життя летить на шаленій космічній швидкості, воно спиняється, бере за руку, ніжно і довірливо дивлячись у вічі, говорить про сокровенне. Сьогодні неймовірний день вашого життя. Сьогодні середина літа, а початок вашого спільного. Сашко, залишайся саме таким, яким ти є, для Але. І з кожним днем змінюйся і дивуй її. А ти, Алочко, бережи кохання, тому що саме жінка може зберегти цю іскру, яка вас поєднала. Нехай ваші почуття приносять кожен день нове. Нехай у вашій сім'ї дійсно з'явиться скоренько маленький гангур. Або гангурка. І саме головне, Сашко, ти будеш приходити, неважливо звідки, приходити додому. Саме головне, щоб ти туди не йшов, а летів на крилах. Щоб хотів обійняти і побачити свою кохану, щоб коли ви обіймаєтесь, вам заважали. Ваші діти, кричучи, тату, мамо, хочу на ручки. Сьогодні свято в двох родинах, в двох сім'ях. На ваших подвір'ях заграла весільна музика. У ваших діточок сьогодні надзвичайний день. Саме сьогодні вони двоє разом стануть перед Господом Богом. Будуть головні обітниці і будуть від сьогодні чоловіком і дружиною. Що ми вас вітаємо. Ось дочекали ми зі своєї
цього часу, коли наш син жениться. Ми дуже задоволені, що він знайшов свою ту половину, яку він шукав. І мені здається, вони розуміють один одного. Він її любить, кохає, і вона його до нього дуже хорошо ставиться. Від цього людина найщаслива. Те, що вони розуміють одне одного. Ну, а що я можу сказати? Дав Бог їм щастя, здоров'я, розуміння, всього самого кращого, що може бути. Щастя, здоров'я, благополуччя. Любов – це свобода бути собою. І щастя, що тебе приймають таким, який ти є. Адже так хочеться кохати і дарувати свою любов. Дарувати подарунки, незважаючи на свята, а просто тому, що хочеться. А ранком, ще не відкривши очей, посміхатися. Дорогі молодята, від щирого серця вітаю вас з цим прекрасним днем. Ви чекали на цей день так багато. І сьогодні ваш день. Я бажаю вам всього самого найкращого. Безмежного кохання, щастя, міцного здоров'я. Хай завжди у вашому серці палає кохання. Не забувайте своїх батьків, друзів. Кохайте один одного, поважайте один одного. Народжуйте найкращих дітей там для мене племянників. Я вас дуже сильно люблю. Коханим серцям під силу створити світ, в якому щастя буде сонцем, ніжністю місяцем, радість мільйонами зірок. Одні з тих щасливих людей, котрі зуміли заглянути в душу один одного і прийняти все те, що ви там побачили. І, звичайно, в першу чергу хочу вам нагадати, що дійсно сьогодні ваш день світлий, тож почніть його з чистого, з білого листа. Прислухайтесь один одного, слухайте один одного і пам'ятайте, як ви напишете цей лист, так у вашому житті і буде. Через спільні мрії та плани, через розуміння ви зробили унікальний вибір подарувати один одному частинку себе. Тож бережіть та тримайте своє щастя. Цей день для тебе дуже важливий, тому що саме сьогодні ти відбуваєшся як справжній чоловік. Саме сьогодні ти поєднаєшся зі своєю коханою, з Алою, створити чудову, прекрасну сім'ю. І, звичайно, я думаю, що зараз, в першу чергу, наші молодятка, хочу звернутися саме до вас, до найрідніших, до найближчих, до своїх батьків. І хочу подякувати вам за те, що ви їм подарили життя. Дякую, в першу чергу, своїм матерям, що вони їх виховували. З самого малесенького дитинства горнули до серденька і не одну ніч не доспали. Не знали, як кажуть, спокійних ночей, але потім з кожним днем все ставало у них у житті більше ясності, коли ви зростали. Саме в цей час батьки і мами мріяли і думали про ваше майбутнє. Вони чекали цього дня, турбувалися кожну хвилиночку про вас.
Ваші діточки дякують вам за те, що ви їх навчили. Всі ваші науки, всі ваші традиції, що ви вклали в них, вони сьогодні поєднають у своїй сім'ї і продовжують два ваших чудових роди. Дякують бабкам, дідикам за те, що ви їх також виховували. Ну, шановні діточки, Саша і Галочка, вітаю вас вашим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіх хороших успіхів у вашій роботі. І щоб ви ніколи не хворили, були любили одне одного і цінували. Що вам ще можна? Що ви самі собі бажаєте? Сьогодні у вашому житті, у житті ваших рідних, найщасливіший день. Ви поєднуєте свої долі, свої серця, створюєте ще одну нову, прекрасну родину. Пам'ятайте, що від сьогодні все рідше треба казати слово «Я». Я Олександр, я Алла, а все частіше кажіть «Ми». Ми пара, ми сім'я, ми кохання. Від цього ваша сім'я буде ставати тільки міцнішою. Ну а ми всі разом вам бажаємо тільки одного, щоб Матінка Божа від сьогодні покривала вас і вашу сім'ю, вашу родину своїм святим умофором, щоб ви жили в мирі, любові. І звичайно, що ви зараз благополучно пішли до храму Господнього. І саме там відбудеться саме найголовніша подія сьогоднішнього дня. Дорогі молодята, Олександр і Алла, хочеться вас сьогоднішній день поздоровити з вашим праздником. Днем не забуваємо, коли ви в взаємному согласі зайшли в храм Божий, як хлопець і дівчина для того, щоб створити нову сім'ю, для того, щоб дати перед церквою, священником і Богом взаємне обіцяння любити друг друга і хранити вірність. Вручається раб Божий Олександр, раби Божий Аллі, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вручається раба Божия Алла, рабу Божому Олександру, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читалися в сьогоднішній день лише радісні молитви за вас. Святитель Іоанн Златоуст, розсуждаючи на таїнство вінчання, над тими молитвослов'ями говорить, що навіть сама чадолюбива мати, тобто сама така мати, яка дуже любить своїх дітей, не може побажати настільки багато, скільки багато вважаюся у таїнстві вінчання. І Василь Олександр, призвоління благої непринужденої, і кріпкою мось бояти себе женусью Аллу, дуже зепре тобою відеши. Другий не обіщайся. Алла і машилі призвоління благоє і непринужденоє, і твердою мось бояти себе мура сього Олександра, його же пред тобою зі відеши. Другому не обіщайся. Дійсно, там були молитви за вас, там впоминалося даже, що Господь сподобив вас видіти чада, чад ваших, тобто говорилося навіть і за внуків. Так що старайтеся, в свою чергу, хранити, як я вже сказав, ту любов, яка привела вас у храм Божий, хранити вірність, хранити, щоб ваша сім'я була кріпка,
ціла, нерозривна. Як ми знаємо, що в сьогоднішній день дуже часто, іноді на мелочах, іноді виходить велика ссора між молодими людьми. Старайтеся, щоб так у вашій сім'ї не було. Вінчається раб Божий Олександр, рабі Божій Аллі, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божія Алла, рабу Божому Олександру, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми віримо, що при тих словах, які були сказані три раз, Господи Боже наш, славою честю вінчай я, що означає вінчай їх, Господь невидимо соєдиняє вас. Тому вітаю вас із цим великим таїнством, яке над вами звершилося, яке називається таїнством вінчання. Сьогодні народилася нова православна сім'я. Сьогодні ви пили із одної чаші вино, яке символізується те, що вже сьогодні не має у вас бути то моє має бути все разом. Тобто у вас є вже своя сім'я, в якій ви будете трудитися, будете переживати всякі моменти. Ми желаємо вам сьогодні, щоб були моменти тільки радості. Так що сьогоднішній день я хочу вас поздоровити, особливо вас, Олександр і Алла, що від сьогодні ви в цей храм зайшли чужі люди, а вийдете вже сім'ю, на яку дав сам Господь благословіння. Тому що ми зібралися для того, щоб вознести молитву до Господа за вас, поминалися неоднократно ваші імена, щоб Господь послав благодать Божу на ваш брак, тобто щоб Бог постійно з вами. Я казав отець Георгій, не забувайте за Бога, посвящайте храм, неважно, де будете жити, чи в цьому селі, чи в другому. Велика радості в вашому домі, в вашій сім'ї. І саме головне хочу вам сказати, щоб ви, аби ви не були глухими, аби ви чули один одного, співслова, і щоб крику в вашому домі не було. Говоріть тихо, шепотом. І хочеться покричати, розберіться причину такого желання. Що там в душі робиться? Помоліться, поженіть духа зла і духа ненависті. І в мірі любі, спокійстві, кажуть, в мірі, в уюті, спокійно, шепотом, тихенько спілкуватися. Жінка є помощницем для чоловіка. Яка помощниця? Не бревна тягнути і бетон каміння переворачувати, а вмінням вислухати. Вислухати і зняти той тяжкий груз, що є на душі, у голові, що десь кипить, бурлить. От якраз це робота жінки, вміння вислухати, зняти цей великий тягар і помогти своєму чоловікові, щоб в мірі і любові тихо припроводити вас, ваш земний путь і допомагати один одному йти до Царства Христа.
свята, Алушка і Саша, я вітаю вас з днем весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі, любити один одного, цінувати, завжди оберігати, опікати, чути один одного і поважати. Всього-всього найкращого. Великому мами, я теж вас вітаю, це ваш прекрасний радісний день. Бажаю вам всього самого найкращого ваше, щоб всі мрії збувалися. Любові вам, благополуччя, терпіння один до одного, діточок, як мене, зірочок, всього самого-самого найкращого. Скільки у світі квітів і на них роси, стільки я бажаю щастя, радості і краси, гірко! Сашику, Алко, дорогих мови, кажу вам одне, щоб в вашій сім'ї панувало щастя і взаємоповага, щоб ви любили себе один одного. І це вам самого-самого найкращого. Дорогі молодята, вітаю вас з днем вашого весілля. Бажаю вам нескінченного, міцного щастя, нескінченної любові, добробуту, сімейного затишку. Всього самого найкращого. Хай сьогодні вам буде гірко, а в інші дні спільного життя шалено і солодко. Гірко, молодець. Шалено зустрічаємо наш наречений Олександр Ганур! Ще більше облисків! Ще! Ви знаєте, це надзвичайний момент спостерігати за тим, коли утворюється щастя, коли утворюється новий всесвіт. Тож давайте оплесками, оваціями зустрінемо найчарівнішу, прекрасну наречену Аллу в супроводі батька. Ваші оплески для нашої красуні. Більше овацій. Ось цей момент, ось момент він, неймовірно ніжний. Ще даруємо облиски! Саме ось таким спекотним літом народжуються справжні сім'ї, в яких буде шалене і палке кохання з кожним днем ставати все міцнішим. І ви знаєте, трошки більше від кожного з нас. Ви знаєте, за що ви ціните і любите один одного. І саме ваше кохання сьогодні дарить нам можливість доторкнутись до прекрасного, до вашої церемонії одруження. Слово для офіційної частини надаю Тетяні. Чи згодна ти, Алла, взяти Олександра за свого законного чоловіка? Так. Чи згоден ти, Олександр, взяти Аллу за свою законну дружину? Так. Наречені, я прошу зробити перший крок у ваше спільне сімейне життя. Прошу стати на весільний рушник.
цікавого хочеться вам ще сказати, щоб дійсно сьогодні звучало не раз, багато раз гірко. І дійсно у вашому житті нехай це гірко буде тільки сьогодні. А від сьогодні кожен ранок починається з ніжних, легких поцілунків. Поцілуйтеся. І нехай вам від сьогодні не буде ніколи гірко, а тільки солодко. Солодко нашим молодятам. А тепер пошуміли для чоловіка і дружини, для Олександра і Алочки. Ой!